Барвисті вогні головної новорічної ялинки району засяяли в центрі Володарки. Урочисте відкриття ялинки відбулося 25 грудня на площі Миру. Святкові вогні на ялинці запалили ті, хто найбільше вірить у казку та новорічне диво – діти. Розділили з дітьми предноворічні радощі їхні батьки і рідні. Голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук, голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, Володарський селищний голова Юрій Слободський, депутати районної та селищної ради. Розпочали свято юні вихованці танцювальної студії «Максимум» Володарського центру творчості дітей та юнацтва. Ведуча свята Оксана Лагошна розповіла легенду про новорічну ялинку. Більшість глядачів стали учасниками дійства. Разом з Дідом Морозом, Снігуронькою і казковими героями діти танцювали, подорожували на чарівному потязі, слухали пісні у виконанні Вікторії Васильєвої, Дмитра Гоцалюка, ансамблю Володарської школи мистецтв. Глядачі з цікавістю подивилися флешмоб учасників художньої самодіяльності районного будинку культури. З Новим роком вас, мої любі маленькі та великі друзі! Нехай усі ваші найсолодші мрії збудуться! Нехай Новий рік принесе вам багато радості та приємних сюрпризів! Вечір добрий, вечір гарний! Ох, який він незвичайний! Бо спішить вже на поріг Новий рік, чудовий рік! Зичимо вам і вашим родинам міцного здоров'я, миру, добробуту, життєвої наснаги, впевненості у власних силах і нових звершень на благо України! 1, 2, 3. Ялиненько світи. Під захоплені вигуки малечі та урочисту музику засяяли новорічні вогні на ялинці. Святковий концерт продовжили пісні дитячого ансамблю «Барви» Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва, хороводи й веселі ігри. Новорічні свята в районі розпочалися. Нехай вони будуть щедрими на добро, усмішки, подарунки.